А що не міг показати? А то ж, коротше, один шофер, всі зі мною здоровкаються, всі веселі, всі на позитиві. А один шофер тільки що їхав і показував мені отак. Представляєте собі? А, ромашки. Бачили ромашки? Класні. І я, походу, зараз дещо покажу. Вже тут є дзвіночки. Ви тільки подивіться. Дивіться, дзвіночки. Бачите? Оце і дзвіночки тоді. Ще добре би фотографію зробити з них. А я потім з відео, може, вирішу.